Доброго дня, це канал «Я і мої». Ні, «Я і мамі тваринки», напевно, а «Я і мої кози». Ну, коротше кажучи, побачимо. Косовиця почалась, як то кажуть, Господи, допоможи. Це моє все накрите, нині ще відкривати не буду на день, бо ще на ніч хай буде накрите. О. Ну, а я працюю. Ось там аж звітом я сюди покосила, це вже трохи малини я пообкошувала, це літні малини червоні, ще отут зараз трошки їх обкошу. Ось і сюди мені донизу ще скосити ту всю кропиву, поскошую і оставлю, хай вона прив'яне, ось, а тоді ми її заберемо, день-два вона полеже, заберу на вишки, і вона собі там досохне під стріхою. Буде курам на зиму кропива. В'язати я її не буду. Люди віники в'яжуть, я ні. Я розкидаю, хай висохне, хай сам собі лежить, чекає своєї пори. Ось. Так що ось таке то діло. От. А я буду далі косити. Ще моє трошки зараз того садка викошу, обкошую дерева трохи. Ось, бо треба буде їх побризкати, то треба буде повідгортати траву від них. Оце такі то справи. Ну, а тут далі буду косити козам по садку, давати їсти, бо врано я не гоню. Ось, а даю їсти їм в хліві. Вони їдять прекрасно, молока вони не зменшають, на день пасуться, а на ранок їдять траву в хліві. Так що ось таке діло. І я буду працювати. Зараз повикошую тут кропиву. Там вон попід край садка повикошую кропиву. І пообкошую, напевно, що дерева, щоб можна було мені їх побризкати. Бо тоді на траву нападає. А дощ не знаю, коли буде, щоб помив. Ну, а козам з тим, як сказати, з бризканням давати не хочу. Ось так кажу, як є. Так, мороз нині нашій, горіхи оставив, Богу дякувати. Ну, мороз невеликий був, десь до градуса. Ось, більшого не було. Ну, поки місь вони витримали. Ну, вже на ту ніч передають плюс 6, на ту ніч передавали плюс 4. Але то таке, ну, вітер дуже морозяний і дуже холодний. Не знаю, коли це відео вийде, в який день. У нас сьогодні середа. Ось, а коли відео вийде, поняття не маю. Так що ось таке діло. Вже й треба братися віники, тяти, вже бзина гарна, можна вже під світом. Можна вже рубати, обтинати. Ось на віники клени можна вже брати. Но роботи повно, я ще до віників не знаю, чи я цього року зможу наробити тих віників чи ні. Ну, але поки будемо робити те, що треба вперед. Ось мої деревці, ті, що я тут посадила, купляла сливочки, всі поприймалися. Дві самих хужих черешні в мене є. Ну, вони пустили знизу молодих, ну, не від корінця, а якраз до нащепленого вони пустили. То надіюся, що все, Бог дасть, буде добре, що вони будуть жити. А ці всі, то прекрасно поприймалися. Сливки, черешні, ще одна хурма під знаком питання у мене стоїть. Чи вона буде, чи ні, не знаю. Ну, надіюся, що вона буде. Ось, так що ось такі діла. А я буду працювала. Буду далі, бо ще мені тут малинів трошки пообкошувати треба. Деревця ті всі пообкошувати. І братися далі косити. Так що, покамість їм пауза. А хто молодець, любо молодець? Так, ось там від низу. Наздовж я покосила. І ще аж сюди. Ось тако до того дерева, що там є. Там покошено, я покосила усьо. А тепер вже думала, йду до хати. Ні, думаю, ще виведу пуття в себе. А дивися, не хоче вже зближити, здальшити. Не хоче. Думаю, ще наведу пуття в агрусі. Пообкошую, пополюю. Бачите, як
Дуже агрусу багато. Такий расний, що рідко коли буває. Там того року обмерз, було дуже мало. А це обліплений. Ох, буде смачна варення. Це не колючий агрус, це від Меї Світ. А отут в мене ще є, мені давала тьотя Оксана, це червоний агрус. А це зелений. Оцей не колючий, а ось там той колючий. Ось агрус. Ну, теж дивіться, скільки. Скільки його начіплялося. Повно. Ось. Зараз я ще ось цей агрус обкошу. Це від дяді Льоні Йошта. Ось. Ми зараз до пуття доведемо теж. Ось так. Все пообкошую, пополюю, зроблю красоту. Там, он, де червоні порічки. Так, це он смородина звичайна. А ця, он, де го, і туди далі. Та. Господи Боже, знову забула, як вона зветься. Яблуко-груша. Забула. Ладно, як воно зветься. Ой, пам'яті нема. Ну, нічого. І зараз ще оте тут трошки дообкошую. Тут трава здорова, бо я підживляла їх, всіх курчі. То трава здоровена повиростала. Ось тут зараз все пообкошую. О, там в нас сіють. Чи виробляють що? Ну, ні, то що не виробляють. Щось будуть сіяти по тих городах. Інтересно, чи згорут мені знову попід самий город, чи оставлять вже там дорогу. Аж самі інтересно. Ну, йти не буду зараз, бо я не маю часу. Ось. Ось таке діло. Так що працюю над кущами. Треба мені їх подоводити до пуття. Ось. Це у мене чорна горобина росте. Ось. Так що ось такі діла. Думала, ще кругом щепів пообкошую, але вже нема куди, бо козам стільки трави не треба, агрус обкошу. І там накосила ялиці. О, то вже нема куди косити, вже по камінь схвати. Вже моє завтра зранку пообкошую, то буде мені на післязавтра. Ось таке то діло. Так що, зараз дообкошую тут, тут небагато ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять курчів ще обкосити мені. І усьо. Ну, а тут донизу я вже не буду, напевно, косити, бо то вже буде дуже багато мені. Так, щось таке-то. Можна козів не гонити і на день. Але треба, бо малече хоче йти на двір. Та й таке-то. А ось такі-то справи. О. Так більше ніць такого нема. Ось нас нового. Уморилась я. Зараз вже потепліло, ну то таке. Зараз треба йти ще наперебирати барабоїв мені, поставити курчатам зварити, всім піти малим подавати їсти, бо вже пора. Коротше кажучи, роботи як весь час. І з чубком. Яблунька дуже багато понав'язувалися, яблучок. Якщо не пооблітають, буде красота. Так щось таке діло. Як Бог дасть, так буде. Аби люди живі, здорові. А все остальне помаленько дасть Бог буде. Так що такі-то діла в нас. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Працюйте, не втомлюйтеся. Хай вам Бог повсилає сили і здоров'я. А я допрацюю, докошу і біжу погодую малечу, наперебираю барабойків і все у нас буде прекрасно. Гарного дня всім. Папа.